Оголошенням на будинках бій. Активіст із Дніпра запропонував метод боротьби із зовнішньою рекламою. Прибирати частину настінного спаму він пропонує за допомогою смартфонів. Активіст розробив план програми, за допомогою якої на номер із рекламної листівки будуть надходити дзвінки. Але не з пропозиціями купівлі-продажу, а зі спеціальним інформповідомленням. Автор ідеї запевняє, що користуватися розробкою зможе кожен власник телефону із камерою. Зараз В'ячеслав Гробець шукає програмістів, які б могли дати проєкту життя, та хоче зареєструватися на краудфандинговій платформі, щоб зібрати кошти на гонорар розробникам. За словами активіста, потрібна сума не перевищить 3 тисячі доларів США. Чоловік знаходить рекламу, наприклад, наподобие вот этой, підходить со своим телефоном и просто делает фотографию. После этого отправляет данные фотографии на модерацию. Информация поступает к администратору данного сайта, который, в свою очередь, видя, что массовое распространение такой вот рекламы имеет место, он рассылает телефонный номер на телефоны пользователей данной программы и выполняя всего лишь один звонок, программа проводит с нарушителем воспитательную работу.